пів на першу ночі на площі Франка не до сну. Тут лунає жива музика, а по вулиці Незалежності їде легендарний Ан-2. Саме так у Івано-Франківську зустрічали головного хедлайнера фестивалю «Портофранко 2018». «Залізний птах» подолав понад 90 кілометрів з Косівського литовища. І одразу перший музичний перформанс. Механік літака Михайло виконував власні композиції. Спочатку на сопілці, а потім і на гітарі. Двигун Ан-2 зазвучить разом з вокалістами на стадіоні «Рух» 14 червня. Саме так урочисто відкриють фестиваль. Це буде один з перформансів аерофонії – музичного напрямку, який в Україні презентують вперше. Такого точно немає в світі. Жодного куточку. Такого немає ніде. Таке тільки, можливо, в Івано-Франківську, найкращому місці. Цього року ми пропонуємо фестиваль «Портофранко» полетіти так високо, як ніколи до того це місто ще не літало. Та не лише аерофонія. Організатори привідкрили завісу щодо інших напрямів – театр, кіно, актуальна музика і візуальне мистецтво. До Івано-Франківська з'їдуться митці не лише зі всієї України, але й з Франції, США та інших країн. Відбудеться вперше в Україні прем'єра балета з роботами «Омеджик». На стадіоні ви зможете почути, як співає літак разом з вокалістами. І ми сподіваємося, що після кожного фестивалю ми ставимо таку задачу, щоб щось всередині людини, всередині слухача змінилось. У мене залишилася одна рукавичка, я, мабуть, її отак от кину. Портофранко завжди робить виклик. Починаючи з 13-го числа, ви всі відчуєте кожними фібрами душі, як звучить справжня актуальна музика, як звучить театр, як він проникає найглибше в найглибші точки. Зазвучить кожна локація міста. Запрошуємо, чекаємо. Фестиваль «Портофранко» стартує вже наступного тижня, 13 червня, і триватиме до 17-го. Іллиріон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.